Жителі селища Шевченко на Дніпропетровщині збунтувалися проти масштабного будівництва. За лічені метри від їхніх будинків має з'явитися завод з виробництва тротуарної плитки, причому без жодних дозволів. Більше про це розповість Олена Мандалюк. Місцеві заблокували проїзд на будівельний майданчик. Кажуть, жодні вантажівці відтепер сюди зазь. Від листопада минулого року навпроти їхніх домоволодінь почалося масштабне будівництво. На 8,5 гектарах планують розмістити завод з виробництва тротуарної плитки. Вже вирубили дерева, зняли понад метр чорнозему, завезли тонни глини. Як може бути стройка на території поселка Шевченка вестись, якщо от через дорогу не тільки дачі, але в поселок Шевченка, вулиця Дачна, де люди постійно живуть, будуть фури приїжджати і уїжджати. И также и вот это они забивают сваи, это круглые сутки идет шум. Это будет цементная пыль и производственная пыль на садоводствах, на овощах, на всем. На будівництві заявляють, у них є всі дозвільні документи, а нарікання місцевих їх не обходять. У нас, согласно проекту, всі санітарні норми соблюдені. І нам не дали би рішення на будівництво, тобто ту саму декларацію, яку ви бачите під номером. Нам би її не видали, якщо б не були соблюдені всі норми санітарні. Щоправда, у Горківській сільраді кажуть, будівництво незаконне. За кілька метрів – житлові будинки. Підстав для його будівництва нема жодних і правових документів, і рішень ми ніяких не надавали. Вони нарушили екологічний процес. Вони зняли більше метра чорнозему, ґрунту. Ситуацією вже зацікавилася поліція. Відкрито кримінальне провадження. Люди ж вірені ймуть. Кажуть, 5 місяців вони ходили до чиновників. Дарма. На заяву отримували лише відписки. А тим часом навпроти їхніх будинків і далі зводять завод. За бездіяльність цих керівників, яких ми вибрали. Ніхто не реагує на те, що ми звертаємося, а всі відштовхуються і все. Люди й надалі збираються блокувати машини з будматеріалами. Кажуть, якщо це не допоможе, перекриють трасу. Олена Мадалюк, Євген Кондонцов, новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область.